Сьогодні у нас розпаковка нового відомого товару китайської посилки. Подивимось, що ж це таке. Що нам послало небо на цей раз? Яка чудова річ! Зрозуміло. Тут має бути залізка. Так, це у нас те, що ми чекали. Це наколінник спортивний, підтримка. Якщо вивихнути чи пошкодження, чи розтягнути коліно, чи меніск. Дуже незамінна річ. Зараз його розкрию. Липучки дуже міцно тримають. Так, запах зараз понюхаємо. Ну, як звичайно, як нова річ, тим більше, що цей наколінник пошити з неопрена. Трошки є запах. Є трошки запах. Але це, скоріш за все, що нова річ. Він після прання обов'язково має зникнути. Річ непогана. От тут виглядає коліно. Так? На ногу він надягається. Ще раз уточнення. Наколінник спортивний. Підтримка, чи при бігу, якщо використовується, якщо біг робиться, чи при пошкодженні коліна. Він допомагає повернутися в норму розтягнутим зв'язкам.